Олександр Бігун каже, останній раз здавав кров 10 років тому, ще будучи студентом. Тепер вирішив згадати, як воно – ділитися частинкою себе. Мені було страшно, тому що сюди я йшов з благою цілею – допомогти дітям. Здати плазму прийшла і президентка Федерації легкої атлетики Дніпропетровщини Марина Філатова. Каже, підготувалася і зовсім не нервувала. Та, на жаль, почула відмову. Это же так просто, когда ты можешь, тебе не жалко, у тебя есть для этого показания, возможности. И я, правда, сама сегодня очень расстроилась, потому что мои вены не подошли для забора плазми. У складі плазми – альбумін. Це ключовий компонент препаратів, які необхідні при анемії, гемофілії, онкології та опіках. Саме дороговартісність ліків і змушує шукати донорів. Проте зелене світло дадуть не кожному. Не зможуть стати донорами, хто має хронічні захворювання, діабет та переніс трансплантацію органів. Тож немає протипоказань, здають аналізи. Донор йде до терапевту. Терапевт аналізує його аналізи, проводить з ним бесіду, також перевіряє його стан фізичний на сьогодні. Тобто взвішуємо, дивимося давлення, температуру. Після цього здача плазми. Процедура займає менше години. Від здачі крові відрізняється періодичністю. Плазму можна здавати майже 12 разів на рік, з інтервалом у 2 тижні. Кров вже – тричі на рік. Зібрану під час акції плазму передадуть дітям онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Наталія Москаленко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».